В Україні святкують випускні вечори, і поки випускники у передчутті торжества, батьки підраховують збитки для сімейного бюджету. Тож, оскільки обійдеться прощання із «Альма-Матер», дізнаємося далі. До вашої уваги «Точка погляду» – програма, де звучать ваші думки і пропоновані рішення. Слово українцям! Свій платі купила за 3000. Ну, макіяж 150 гривень, виходить, зачіска так само, туфлі, я навіть не знаю, яка їхня ціна, я їх сама не купляла, мені подарували. Відповідно, манікюр, ну, в середньому можна зробити за 100 гривень манікюр. Взагалі, на мій образ десь пішло в районі 1000 гривень, так як платі я купувала, а зачіску я робила сама, ну, і макіяж мені робила знайома. Тому так обійшлася така мінімальна ціна. Сукня 2,5, взуття 1,5 і біжутерія 300. Ну, а зачіска і макіяж 700. Костюм я купував в себе в місті, в Смілі, Черкаській області. Це український виробник. Ми зайшли, подивилися, нам його склали з різних частин, як бачите, ну, червоне, синє, таке все, то вийшло нам 5400. Платі мені обійшлося 3500, сумочка 500, туфлі 500. Ну, десь 1500 вийшло тільки зачіска, плаття, взуття, оте все разом. Одежу на випускний в районі 4000 потратив. На мій образ пішло 350 гривень, тому що в мене мама ще є тканину купили. Макіяж мені робила Мирослава, яка візажист, нігті також. А, ну і туфлі купили, так. За туфлі ще прийшлось заплатити ще плюс до тканини. Мій образ обійшовся, зараз кажу, 1400, ну близько 3. Ну, все разом, загалом мені обійшло 2000. Взуття в мене було, тобто я особливо не витрачала. Це потрібні речі, які потім мені пригодяться в житті, і не тільки заради випускного. Цей один день я не вважаю, що це щось таке. Я думаю, десь до 3. Образ мій? Ну, загалом десь до 3000, думаю. Ну, біля 3000. Ну, зважаючи на те, що там макіяж і зачіску робила, типу, подруги, вийшло дешевше. Ну, в порядку десь 1000 гривень, трошки більше. Образ, зачіска, я думаю, що в районі 10000, але все тільки тому, що дійсно, можливо, вона так не виглядає, але сукня дорога і також без сумішки. А на зачіску та макіяж мені робила подруга, яка дуже гарно працює, і це мені обійшлося на всього 500 гривень. З кожним роком витрати батьків на випускний вечір для своїх дітей стають все більш непідйомною ношею. Адже список витрат чималий – це святковий одяг, банкет, фотограф. А ще витрати на транспорт і на подарунки вчителям. Наприклад, тільки на вбрання дівчини батькам доведеться викласти в середньому до 5000 гривень. Хоча деякі модниці обирають сукні ще дорожчі. Витрати на жіноче святкове вбрання сягають і 17000 гривень. Окрім сукні, для своєї випускниці батькам доведеться розщедритися ще й на аксесуари. Бо сніжки, сумочку, квіти, макіяж і зачіску, що в сумі складе ще близько 3-7 тисяч гривень. Батькам хлопців трохи простіше, адже не треба витрачатися ні на макіяж, ні на зачіску, ні на прикраси. Витрати на костюм, краватку, сорочку і туфлі в середньому складають від 3-8 тисяч гривень. Звичайно, можна купити і значно дорожчі речі. Все залежить від допустимого бюджету кожної окремої родини. Загалом за повний образ випускника сім'ї доведеться заплатити близько 5000 гривень. Ця сума може змінюватися як у більший, так і у менший бік. Все залежить від якості одягу, бренду та можливостей сім'ї допустити подібні витрати. 800 гривень ресторан, включаючи меню за місце, за викладачів, за продовження ресторану на 4 години, і продовження музики також на 4 години, і фрукти, солодке, ну, наш козацький стіл. 800 гривень. Плюс фотограф ми собі замовили по 100 гривень з людини. Загалом, ну, приблизно до 7 тисяч гривень. До 7 тисяч гривень, десь так. Я думаю, десь до 2,5 тисяч гривень з випускний. Ну, 1006, думаю, потрати. Зі всім разом десь, може, до 6 тисяч. Мені обійшовся приблизно так плюс-мінус десь 3 тисячі. Це разом в районі 4-5 тисяч, якщо докупи скласти. До 5 тисяч десь орієнтовно. В сумі це десь буде в районі 2 тисяч. Близько 2 тисяч гривень мені обійшлося випускний. Ну, десь в районі 2 тисяч, виходить, більше.
Ну, якщо економно, то в районі 2000. Якщо вже там щось таке мега-грандіозне, то, звичайно, більше. Крім того, що необхідно святково одягнутися і взутися, доводиться ще оплачувати ресторан, фотографа і транспорт, який би доставив випускників безпосередньо на місце банкету. Ціна для одного гостя в ресторанах стартує від 400 гривень до 2,5 тисяч. Звісно, випускні проходять не без професійного фотографа і відеозйомки. В середньому день роботи фотографа з повним комплектом послуг обійдеться у 5-8 тисяч гривень. Аби випускники не нудьгували і могли запам'ятати свято на все життя, для них замовляють професійних ведучих, діджеїв, організовують прогулянки на яхті і масштабні салюти. Все це обходиться ще від 2 до 6 тисяч гривень із сімейного бюджету. Все залежить від того, наскільки професійний і знаменитий ведучий чи діджей. У платі я знайшла за місяць до випускного, я вже була фактично готова, зачіску так само домовилась за місяць, тобто я була спокійна, тому що я знала, що в мене все буде добре, в мене готове плаття є, в мене буде зачіска, в мене буде макіяж, тому особливих переживань от якраз останній тиждень в мене не було перед випускним. В останній тиждень знайшла сукню. Ну, сказати вам чесно, то це було дуже поспіхом, бо в мене було мало днів вихідних, і я приїхав до себе в місто, і ми буквально за день, за два все купили. Ну, не так, щоб готувалися дуже, просто домовились, там ресторан вибирали, ну, може, десь тиждень часу, доки вибрали, і, ну, і все, там далі просто гроші занести і все позбирали. Ну, платі я ще вибирала в квітні, їздила двічі подивитись по магазинах, щоб приблизно знати вже, чи щось є і по яких цінах, а це от, вже другий раз поїхала і купила. Десь місяць. Переживала, думала, напевно, десь за 2 місяці, але в загальному так, щоб вже все було готове, десь до місяцю часу вже так приблизно. Один день. У мене це все просто. Один день виділила на це і так за один день справилась. Взяв один вихідний спеціально для того, щоб там побігати по магазинах, і от за один день вдалося підібрати весь образ. Нічого особливого там, швидко. Ну, протягом 2 тижні, не дуже довго. Я думаю, що деякі студенти довше готувалися. Що відкинуто платі, то 2 дні. Це від місяця квітня все було, напевно, десь в районі. Тому дуже багато вирішували за ресторан, за бар, тому що не було гарних варіантів. Якісь були варіанти, які були дуже далеко, взагалі за містом. Це добиратися, це плюс додаткові кошти на транспорт. Якщо це шкільний випускний, а не випускний з вишу, то не менш важлива стаття витрат – це подарунки школі та вчителям. Цю традицію порушувати наважуються далеко не всі випускники та їхні батьки. Суми, необхідні для подарунків, всюди різні в залежності від того, чим збираються потішити педагогів. Їм дарують прикраси, меблі, побутову техніку, путівки в теплі країни та інші сувеніри на пам'ять. Для школи зазвичай дарують щось ще більш масштабніше і значуще. До прикладу, ремонтують дах, спортзали, дарують офісну техніку, плазмові телевізори чи проектори. Знову-таки, все залежить від бюджетних можливостей батьків і бажання колишніх школярів залишити про себе незабутні враження. Варто зазначити, що не всі випускники намагаються з розмахом відзначати прощання зі школою. Деякі підходять до цього питання по-іншому, але батькам таки доводиться розщедрюватися. Однак гроші, зібрані на випускний, хлопці та дівчата витрачають не на шикарні сукні, костюми, прогулянки на яхті і фейерверки, а на благодійність. Наприклад, випускники однієї з харківських шкіл 3-й рік поспіль відмовляються від проведення гучних свят по закінченню 11 класів. Вони жертвують на допомогу хворим дітям понад 200 тисяч гривень, які раніше збирали на власне свято. Однак є й такі випускники, які відмовляються від свята, бо не в змозі ні придбати святкову одягу, ні віддати гроші на благодійність, адже самі перебувають у скруті. Побажаю, напевно, думати, чим далі займатися в житті після випуску, вже перед закінченням універу, а не після. От, вже десь на 3-му курсі, напевно, починати над тим замислюватись, щоб не було такого, закінчив універ і що далі робити? Не переживати, все буде добре, не хвилюйтесь. І я би порадила дівчатам, що вони, якщо хочуть якісь гарні плаття, то хай йдуть зразу шити. Вони собі пошиють такі, як вони хочуть. Бо по магазинах нема чого ходити, бо ти не знайдеш такі, хочеш. Краще йти і зразу шити. Та не переживати, того так довго чекається, але цей час і день проходить швидко. Просто насолодитись тим моментом і провести гарний час з друзями. Побажаю наснаги і терпіння. Це саме основне, що потрібно в навчанні. Ну, я вважаю, що потрібно бути відкритим в житті і з радістю приймати все, що вам дарує доля. Адже життя тільки починається після університету.
як відкриває університет, відкриває нам двері в життя, скажімо так. Отже, успіхів усім і наснаги. Ой, випускникам терпіння в першу чергу, вірити в свої сили і успіху в майбутньому, щоб знайти професію до душі, щоб в них все вийшло. Добре думати над тим, що вони хочуть в житті. Наснаги, віри в себе. Хочеться побажати те, щоб от випускник, щоб запам'ятався, дійсно, щоб не сварилися, щоб були дружніми, щоб трималися купи, ну і щоб так, щоб було що згадати. Цим бажаю знайти себе і знайти ту кар'єру і займатися тим, що насправді подобається. І, звісно, всім успіху та любові. Бажаю їм обов'язково добитися своєї мети, своєї цілі, яку вони поставили. Можливо, хтось бажає по спеціальності, яку ми закінчили, хтось, можливо, якісь інші хобі має. Бажаю їм добитися того, знайти, можливо, хтось сім'ю бажає побудувати. Тобто добитися своєї мети і цілей. Загалом випускний вечір для улюблених діточок виливається для батьків у кругленьку суму, оплатити яку може далеко не кожна українська родина. Ви дивилися точку погляду? Пам'ятайте, для нас ваша думка важлива. Тож до зустрічі вже завтра, тільки на «Правда» тут.